Роботу обіцяли. Умови суттєво відрізняються від тих, які були. Ну, тобто, наприклад, людина працювала на ставку, їй пропонують півставки. Це кадри тижневої давнини. Працівники Острозької протитуберкульозної лікарні протестують проти закриття закладу під стінами Рівненського окружного адміністративного суду. Головна причина виходу людей на вулицю – страх втратити робочі місця. Позов про незаконність рішення обласної ради щодо закриття трьох протитуберкульозних лікарень краю подав один із хворих Острозького лікувального закладу. Вчора суд вирішив відмовити у позові. На думку начальника обласного управління охорони здоров'я Віталія Бойка, той пікет мав швидше політичні мотиви. Що вас туди привело? Мовчать. Каже, а чого ж ви тут стоїте, якщо тут ні одного медичного працівника немає? Що ви тут стоїте? Що ви махаєте? Менше того, я 100% впевнений, що ті люди, які це організовують, вони свідомо розуміють, що ми робимо правильно. Я впевнений в цьому, що вони свідомо розуміють. Але їхня така задача, їхня така місія – казати, що все погано. За словами Віталія Бойка, спеціально створена депутатська комісія відвідала кожен із трьох протитуберкульозних закладів, які будуть реорганізовані. І нові робочі місця було запропоновано усім працівникам лікарень. Ми не тільки запропонували, і вони з цим погодились і підписалися роботу лікарям, медичним сестрам. Ми також не залишили поза увагою молочних медичних сестер і інші обслуговуючі персоналу. Станом на сьогоднішній день така робота проведена у всіх закладах. Що стосується кількості ліжкомість у закладах, що продовжать працювати, то обласного тубдиспансеру Зірненської, Страшівської та Острожецької лікарень цілком достатньо, аби розмістити усіх бацилярних хворих. Якщо МБТ-плюс, ми повинні його в стаціонарі обезбацилити на протязі 2 місяців - 3, в залежності яка форма. Після того він буде подальше лікуватись амбулаторно. Тобто не треба його стільки тримати, як ми раніше тримали. Не ліжко будуть фінансувати, а випадок. Нині кількість ліжок у закладах фтизіатричної служби Рівненщини майже вдвічі більша, аніж у сусідніх областях – 710. У той же час бацилярних хворих, які потребують лікування у стаціонарі у минулому році, було виявлено 350. Ще одним аргументом на користь лікування бацилярних хворих виключно в обласному тубдиспансері є неможливість проведення у Вербській, Володимирецькій чи Острозькій лікарнях сучасної діагностики, а також визначення чутливості до тих чи інших препаратів. У нашій лабораторії він визначається, береться мокрота. За 500 тисяч придбаний апарат фондом Ахметова, який стоїть на сьогоднішній день, дає можливість на протязі 8 днів визначити цю мікобактерію, до якого препаратів, якого ряду, яка в неї чутливість. І тільки після цього ми маємо право призначати лікування. Крім того, вивільнені після реорганізації трьох протитуберкульозних лікарень кошти, а це близько 15 мільйонів гривень щороку, можна спрямувати на осучаснення інших закладів фтизіатричної служби. Зокрема, упродовж 2 років вже заплановано зробити ремонт у відділеннях обласного тубдиспансеру та закупити туди нове обладнання. Долю ж приміщення реорганізованих лікарень упродовж 3 найближчих місяців повинні вирішити депутати обласної ради. Роман Сверида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».